Привіт-привіт всім тим, хто любить читати та грати. Книгочей – це платформа, де збираються всі книгомани, аби дізнатися про найвеличніші та найцікавіші книги в світі. А сьогодні допомагати мені буде мій співведучий Нікіта. Всім привіт. Мені якомога скоріше хочеться розпочати наш діалог. Отже, оголошую тему сьогоднішнього нашого ефіру. Граємо за казкою «Аладдін та чарівна лампа». Як знаємо, це персидська народна казка, яка послужила сюжетом для декількох фільмів та мультфільмів про арабського хлопчика з Багдаду. Чарівна лампа Аладдіна – казка оповідає про злого чарівника, який обманом виманив Аладдіна з дому, щоб той і дістав йому джина. Аладдін – син кравця. Сім'я його жила бідно. Батько помер, і мати залишилась без всякої опори. А потім з'явився чаклун, так, як ми знаємо, і все ж таки виманив Аладдіна. Ну, як допоміг? Трішечки і допоміг, а трішечки і все ж таки не допоміг він Аладдіну. Але про подробиці дізнаємося далі з нашої програми. А все ж таки більше подробиць про Аладдіна вже безпосередньо дізнаємося з нашого сюжету. Розповідають, нібито в одному місті на сході жив собі бідний кравець і мав сина, якого звали Аладдіном. Син цей змалку ледарював, тож коли йому минуло 10 років, батько вирішив навчити його якогось ремесла. Однак Аладдін уродився шалапутом і звик цілісінькими днями вештатися з такими ж ледачами, як сам хлопцями. Тож хто цей Аладдін? Ім'я Аладдін означає «побожний» арабською мовою. Хлопець – головний герой однієї з історій «Тисяча і однієї ночі». Пам'ятаєте, як одна східна красуня розказувала падишаху казки на ніч, аби той її не стратив? Казка «Аладдін» або інша назва «Чарівна лампа» змальовує середньовічний арабський Близький Схід. Пригоди бідного хлопчика Аладдіна та джина з чарівного каганця здобули велику популярність, перекладені десятками мов, багаторисово екранізовані. Аладдін – розумний, хоробрий, добрий та забавний хлопчина. І незважаючи на своє складне дитинство, адже, як ми знаємо, мати померла занадто рано, а з батьком він мало спілкувався, що й відбилося на його характері. Аладдін – красивий, засмаглий, атлетичної статури хлопець. У нього чорне, як вугілля, вічно розпатлене волосся. Він носить білі рвані шаровари з коричневим поясом, фіолетову жилетку на голові тіло і червону феску, з якою герой ніколи не розлучається. Для тих, хто не знає, феска, шапочка, звичайно, червона, у формі зрізаного конуса з китицею. Аладдін – це вам не просто красивий та спритний хлопчина. Він ще експерт у стратегії, завдяки чому йому не раз вдавалося перехитрити ворогів. До речі, цікавий факт. Коли Аладдін в образі принца бреше, то перо на його тюрбані падає. Ось такий секрет має арабський хлопчик. А коли ви обманюєте, що з вами відбувається? «Аладдін та чарівна лампа», як ми знаємо, відноситься до циклу оповідань Шахерезада і «Тисяча і одна ніч». За її мотивами відзнято, точніше, компанія Walt Disney відзняла мультфільм, який ми всі прекрасно знаємо. До речі, ти переглядав цей мультфільм? Так. Що можеш про нього сказати? Ну, те, що там були такі події, коли Аладдін жив бідно і йому навіть було треба красти їжу, щоб вижити. Ти бачиш, які були обставини у Аладдіна, що він змушений був красти для того, аби прожити, поїсти. І все ж таки, про подробиці мультфільму ми поговоримо трішечки пізніше, а все ж таки хочеться дізнатися про героїв казки Аладдіна. Ну, герої казки Аладдіна такі, що сам Аладдін, його папуга Яго, мавпа Абу, і його кохана принцеса Жасмін.
Угу. Коли вони Жасмін, це його кохана дівчина, коли вони познайомились на ринку, коли Аладдін крав їжу. І він біг від поліції. Від поліції. А в цей час що робила Жасмін? Чому вона вийшла на ринок? Як ми знаємо, вона була принцесою. Ну, вона скривалася від батька, щоб подивитися, як живуть інші люди, і трішки спробувати пожити так. Угу. Взагалі, «Чарівна лампа Аладдіна» – це мультфільм, який доводить, що існує кохання, взаємне кохання, яке існує, що існує любов, добро, і знаємо, що добро завжди перемагає зло. Що ще знаєш про мультфільм? Те, що не треба красти, а треба жити далі і знайти роботу, щоб... Щоб змогти все ж таки себе прокормити та прокормити свою сім'ю. До речі, я знаю, що Аладдін жив з мамою, вона була старенька, але він не допомагав їй. Ну, він їй не допомагав. Він був таким хлопчаком, гуляв, бив байдика, але в жодному разі не допомагав матері, яка годувала його. Ну, про це я не дуже знаю, але як я вважаю, що він би допоміг матері, якщо він був добріше до неї. Добріше до неї. Угу. Все, що ти знаєш. Але більше фактів дізнаємося з нашого наступного сюжету. Мультфільм «Аладдін» – 31-й повнометражний мультиплікаційний фільм, випущений у прокат студії Уолта Діснея в 1992 році. Стрічка створена за мотивами відомої казки про Аладдіна зі збірки «Тисяча і одна ніч». У порівнянні з книгою багато деталей сюжету були змінені. Ну, наприклад, автори перенесли дію з Багдада у вигадане арабське місто Аграбу. Мультфільм з'явився в період, який отримав назву «Диснеївський ренесанс». Він став однією з найуспішніших картин 1992 року, отримавши 2 премії «Оскар» і заробивши в світовому прокаті шалену суму у $504 мільйони. Було випущено також мультсеріал, а ще 2 повнометражних продовження – «Повернення Джафара» та «Аладдін і король розбійників». До слова, мультсеріал був настільки популярним, що студія Дісней випустила 86 епізодів. Це один з декількох випадків, коли студія Дісней відійшла від своєї політики у 65 епізодів. І хоча серіал описує події, що відбуваються після мультфільму «Повернення Джафара», сам серіал виходив в телеефір ще перед появою цього мультфільму. До речі, цікавий факт. В оригінальній англомовній версії мультфільму Джина озвучив Робін Вільямс, який значно вплинув на характер свого персонажа, видаючи на запису звуку безліч жартів, яких в сценарії не було. Якщо запитати, яких персонажів, якщо запитати у людей, яких персонажів вони знають зі збірки «Тисяча одна ніч», чомусь діти саме називають Джина, називають безпосередньо Аладдіна, Папушку, Жасмін, хто там ще був? Абу. Діти саме цих персонажів згадують. А якщо запитати у більш такого дорослого покоління, то чомусь вони називають саме Шахерезаду, Шахріяра. Але чому? Дізнаємося прямо зараз. Так, Нікіта, розповідає, що ти знаєш про це? Насправді, збірка «Тисяча і одна ніч» розповідається про те, що коли Шахерезада розповідала Ось дивися, збірка «Тисяча і одна ніч» складається з багатьох-багатьох казок. Далі. І те, що його дружина розповідала... А чому вона так утворилася? Тому що дружина, так? Дружина розповідала йому різні казки, і він страчував інших дружин його, а її не стратив, тому що вона його заворожила.
Дивися, я тобі трішечки розповім. Ну, насправді у цього царя Шахріяра було безліч дружин. Ось вони один день з ним поживуть, а потім він на наступний день страчував і шукав собі нову. Проте от саме цариця, оця принцеса Шахріяра, змогла його зачарувати. Чим? Тим, що вона постійно якісь казки собі занотовувала, розповідала йому. Але все повинно було закінчитися добре. Все закінчувалося весіллям. Тобто вона кожної ночі розповідала йому казку, проте не завершуючи. І йому було цікаво дізнатися, що ж там буде в кінці. І от саме Шахерезада стала першою принцесою, першою царицею, яку він не стратив. Уявляєш? Угу. Насправді історія виникнення збірки казок «Тисяча і одна ніч» до сих пір до кінця не з'ясована, як з'ясовується. Оскільки у цього збірника багато авторів та укладачів. Багато дослідників «Тисячі однієї ночі» стверджують, що казки зі збірки з походженням і змістом суфійські, а назва книги по-арабськи «Альф Лялі Валяля», тобто перетворюється в іншу назву, під назвою «Джерело знань». А далі я пропоную дізнатися про головну нашу персонаж, це Жасмін. Що вона там собою представляє, дізнаємося з наступного сюжету. В касті про Аладдіна також представлений яскравий персонаж на ім'я Жасмін, східна принцеса. До речі, Жасмін – єдина з принцес диснеївських мультиків, хто має арабське походження. Вона вперше з'явилася в мультику «Аладдін» 1992 року, знятого на основі арабських казок. Жасмін є шостою диснеївською принцесою. Дівчина дуже запальна, хоробра, вперта, незалежна і добра. Вона не боїться говорити те, що думає. Її хвилюють практично всі в рідному місті. Вона може жертвувати багато чим заради безпеки свого народу. Взагалі-то, Жасмін народилася в східному місті Аграба 23 вересня. Її батьком був султан Хамед. Все життя вона провела за стінами палацу. Її найкращим другом був домашній тигр Раджа. Коли дівчині виповнилось 16, батько наказав їй вийти заміж, хоча принцеса мріяла про свободу і відмовляла всім женихам. Одного разу Жасмін переодяглася в одяг жебрачки, перелізла через стіну палацу і опинилася на базарі. Вона захотіла пригостити хлопчика яблуком, але була названа злодійкою. Від сумної долі дівчину врятував хлопчина на ім'я Аладдін. І як знаємо, все закінчилося весіллям, але перед цим персонажі подолали немало труднощів. До речі, створенням образу Жасмін займався аніматор Марк Хен. За його словами, одного разу він побачив молоду відвідувачку Діснейленду з довгим чорним волоссям, чия зовнішність стала натхненням для образу Жасмін. Насправді хочеться нагадати трішечки сюжет казки «Аладдін та чарівна лампа», з чого все починалося. З того, що існував собі такий чарівник-магрібінець. Ну, він був з міста Магріб. І він, йому підказали зірки, що допомогти йому дістати чарівну лампу допоможе персидський хлопчик. Ну, власне, Аладдін. І він відправляється на його пошуки. І, до речі, він його знаходить. Але Аладдін виявляється ще якою розбишакою. Коли Аладдіну виповнилося 15 років, у нього помер батько. І до нього прийшов монах, який сказав, що я тобі можу допомогти, якщо ти дістанеш чарівну лампу. Він пішов у путь і дістав цю лампу. Він її дістав і побачив, що вона запилилась. Він її потер і з неї виліз джин. І сказав йому: слухаюсь і повинуюсь, можеш сказати мені 3 бажання, і я їх виконую.
Ну, трішки забіг наперед, але перед Аладдіном постала нелегка справа. Він повинен був дістати цю чарівну лампу, але перед цим він повинен був пройти 3 кімнати, які будуть тільки його лякати, як сказав Магрібінець. І потім кімната зі старою, яка захоче його обійняти. Потім сад, а за ним кімната, в якій повно золота та коштовностей. І там є стара мідна лампа, яка потрібна чаклуну. Він просить її принести Аладдіна, після чого Аладдін стикається з безліччю труднощів, але все ж таки вилазить. І, до речі, якщо Магрібінець каже йому: «Давай мені лампу», а потім вже сам вилазь. Аладдін каже: «Ні, спочатку я, а потім лампа». Доволі цікава історія. Чому? Тому що Аладдіна він потім там зачинив і пішов. Що відбувалося далі? Далі відбулося те, що Аладдін залишився у тій будівлі, а інший пішов з лампою і радів, що вона у нього. Потім він казав, що виконуй мої всі бажання, які я скажу. І джин виконував. Ну ти так швидко забіг наперед, хочеться все ж таки дрібниці нагадати. Власне, Аладдін приніс, все ж таки зміг вибратися з цієї кімнати. Чому? Тому що він так ненароком потер лампу, з якого і вилетів джин. І він загадав бажання, щоб повернутися додому. Він повернувся додому, потім протерла цю лампу стара мати. І потім Аладдін все ж таки в нього загадав таке бажання, щоб навчитися торгівлі. І джин йому в цьому допоміг. І після цього він побачив, до речі, свою кохану, але майбутню. І йому захотілося з нею побратися. Але, звісно, як і всі казці, є багато труднощів. Mm-hmm. Так? Так? Розповідай далі. Ну, її помітив султан і велів покликати до себе. Коли вона подарувала піднос і передала прохання Аладдіна, йому так сподобалось камені, що він відразу хотів погодитися. Але старший візир захотів перевірити багатство. Аладдін і загадав, щоб той передав 40 таких підносів і наложницями, і рабами. Аладдін на наступний день виконав умови султана. Коли Аладдін зустрівся з султаном, то пообіцяв подарувати для майбутньої дружини палац. Не подарувати, а побудувати майбутній дружині палац. Побудувати палац. І він за деякий час це зробив. Ну, за деякий час. Проте, от саме цей маймун, як звали, ну, скажімо, такого джина, побудував небаченої краси палац, проте не добудував одну колону. Чому? Тому що він хотів, аби саме цей султан добудував сам і побачив, як це нелегко. Так? Так. Що відбувалося далі? Пам'ятаєш? Пригадуєш? Тому що саме тут і йде зав'язка. Ну, Аладдін вирішив побудувати цю останню башню, і він зрозумів за деякий час, що це не дуже просто побудувати цю башню, і він сказав джину, що дякую, що ти виконав моє бажання, а інше бажання я, може, буду виконувати сам. Угу. Але пам'ятаєш цього злого чарівника, коли він дізнався, що Аладдін вчиться торгівлі, він є доволі багатим, а в цей час чарівник десь знаходився по інший бік світу. Він дізнався, що існує ця лампа, і спробував з хитрістю вимандити цю лампу. Прийшовши до дружини вже Аладдіна і сказавши, підмінивши йому її лампу, він забрав ту лампу і побажав. Пам'ятаєш, що він побажав? Він побажав, щоб він був знову бідний і не знав не міг торгувати тими
тацями, яким він забажав у джина самого. Він потер знову цю лампу і сказав, що джин вилізає і допоможи мені. Джин не виліз, і він за деякий час зміг зрозуміти, що його лампа зникла, а йому дали вбраковане. Ага. А ти пригадуєш, що саме от джин, за велінням цього чарівника, джин забрав у нього дім із дружиною і переніс до цього чарівника. Пам'ятаєш, як Аладдін поїхав визволяти? Він поїхав на верблюді визволяти свою кохану, але цей джин знав, що він буде їхати за нею і зробив так, щоб він не дістався, він зробив бурю з піску і ураган. Коли Аладдін зміг дістатися до цього палацу, він одразу знайшов папугу і мавпочку, які вони йому допомогли. Але цей папуга спочатку не хотів допомагати, тому що він був слугою цього джина, який викрав у нього дружину і дім, і лампу. Потім Аладдін змусив його передумати і допомогти йому. Вони йому допомагали, але цей дядько не хотів, щоб він дістався до нього і забрав у нього лампу. Але вийшло так, що він дістався до лампи і забрав її. І потім побажав, щоб джин забирався звідси, а він розібрався з цим чарівником. Потім він розібрався з цим чарівником і переміг його. І визволив папугу і мавпу з рабства і забрав у цього чарівника його дружину. Його дружину та будинок. Так. І потім помирився з султаном. Так. І потім цей султан сказав йому: живи з моєю донькою до самого кінця життя. Ой, ти так цікаво розповідав, і головне в деталях, за що я тебе дуже-дуже хвалю. Молодець, прочитав все. Слухай, ну якщо б ти мав джина, які б ти хотів би мати джина? Це перше питання. І які б бажання ти загадав би, якщо б ну, я б був в тебе такий? Ну, я б не хотів мати джина. Не хотів би? Не хотів. Чому? Ну, тому що коли є джин, то всі можуть дізнатися, що він у тебе є і хочуть заполучити його. А коли у тебе його немає, то ти можеш зробити все сам і досягти цього. Ну як це? Ну ти ще такий малесенький і... Я можу і передумати. Але поки що ні. Поки що тобі не потрібен джин? Поки що ні. Але все ж таки, ось дивися, ти кажеш, що якщо б джин просто б його всі б його помітили, так, і всі б його викрадали, і ти б стикався з труднощами. Так. А якщо б швиденько загадати якісь там три найзаповітніші бажання і віддати цього джина, і хай забирають його, то... Ну, я б останнє бажання згадав, щоб цей джин нікому не дістався і щоб вони зробили все самі. Ну, слухай, ти молодець. Я б ніколи не могла подумати, що існують такі діти, які б згадали, щоб джина не існувала. Ну, правильно, хай люди роблять самі, так, а не загадують якісь там три заповітні бажання. Та й взагалі бажання. Так. Що ж, а я пропоную дізнатися більше про цього джина далі з нашого сюжету. Доволі вражаючий, комфортабельний предмет імітації, але неповторний. Прекрасна історія про кохання, дружбу, добро і зло,
що відбуваються у вигаданому місті Аграба. Все закручується навколо чарівної лампи, з якої з'являється джин, здатний виконати три бажання. Цей яскравий і невтомний персонаж не дасть засумувати нікому. У нього завжди напоготові кілька трюків і дотепних жартів. До речі, синім джин став не випадково. Художник Річард Вандер Вейт хотів, щоб кольори в мультфільмі відображали настрій і емоції. Так синій колір тут символізує добро, а червоний – зло. Неймовірно завзятий і повний позитивної енергії, Джині – безтурботний персонаж із магічними силами і здібностями, які в першу чергу спрямовані на розваги самого себе, а також всіх тих персон, які його оточують. Джині виглядає вельми незвично. Він синього кольору, у нього борідка і пучок волосся на голові, червоний пояс і два золотих браслети. Джині володіє феноменальною космічною силою. Правда, після звільнення з лампи його сила стала напівфеноменальною, але йому вистачає і цього. Він здатний створювати і пересувати предмети, клонуватися, перетворюватись і перетворювати людей і тварин на будь-яких істот. Іноді переміщуватися, але не з закритого простору, змінювати розміри від крихітного до велетенського, вміє літати. Однак часто джин безвідповідальний і не второпає відразу, як застосувати свою силу. За характером добрий, майже завжди веселий, любить підбадьорювати своїх друзів жартами. Має алергію на сік гуави, від якої дуже своєрідно страждає. Часто змагається з килимом у різних іграх і весь час програє йому. Зізнається, що іноді безсилий проти сильних заклинань або могутніх магічних істот, а поява його в казці була такою. Коли Аладдін опиняється заточеним у печері, то він випускає джина. З'явившись, той розминає шию, а потім вітається з килимком. Після цього він починає себе рекламувати. Аладдін вважає, що це йому сниться. Тоді Джинні описує йому коло його можливостей в пісні «Я твій кращий друг». Після цього він повідомляє, що в його роботі існують застереження. Він наводить три найпопулярніші. Він не може вбивати, він не може змусити любити, він не може воскрешати мертвих. Як знаємо, в касті були, окрім Джина, Аладдіна та його дружини, також такі персонажі, але вже з мультфільму, так? Як Абу, це мавпочка, Ягу, це папушка і чарівний килим. Як ти можеш проаналізувати цих героїв, ну, Нікіта? Папуга Ягу – це папуга, яка була у цього чарівника, який викрав у Аладдіна все. І він, ця папушка, одразу не хотіла йому допомагати, і він зрозумів, що він не хоче бути у рабстві і хоче допомогти Аладдіну. Мавпочка Абу – це мавпочка, яка нишпорила у всіх, обкрадала, ну, обкрадала усіх і допомагала Аладдіну. Викрасти їжу. А до речі, пам'ятаєш, як взагалі з'явився такий персонаж, як Абу? Здається, він багато, ну так скажімо, цупив їжі в інших, Аладдін, так? Помітив, Аладдін помітив, що цю мавпочку, і він зразу зрозумів, що мені ця мавпочка може допомогти, і він хотів її заполучити. А в чому допомогти? Цупити їжу? Цупити їжу і допомогти йому бути заможнім. Угу. Далі. Чарівний килим – це килим, який Аладдін знайшов у простому ринку і помітив, що він двигається, рухається і поняв, що цей килим може Також йому допомогти. Може йому допомогти
коли він підсупив їжу, то він міг йому швидко відбігти, швидко забрати, забрати і полетіти від поліції. Так. Слухай, Нікіт, як ти гадаєш, оці всі герої, вони взаємопов'язані, чим вони допомогли от Аладдіну в його житті? Вони чи потрібні вони були головному герою? Вони йому були потрібні, щоб вижити, а коли вони дізналися, що що він добрий і не злий, то вони зразу зрозуміли, що вони будуть його друзями. Слухай, ну от таке у мене питання до тебе. Про джина ми з'ясували, щоб ти не хотів мати джина, а ось таких персонажів, як Абу, Ягу та чарівний Килип, хотів би мати? От чарівний Тільки Килип... не кажи, що не хотів би, не потрібно мене засмучувати. От я тебе засмучу, але знову ж таки, Килим я от хотів. Який дорослий хлопець? Килим я не хотів. Хотів би, Не хотів. А, не хотів би. Чому? Тому що, ну... Я б не хотів бути вором, і щоб бути злим, і щоб мене посадили. Але слухай, ну ти ж він міг би мені допомогти у школі. В школі Килим? Ну, їхати до школи. А, їхати до школи. А ось Абу і Ягу. А ось Абу і Ягу, вони б були добрими друзями. І допомагали мені. Веселими друзями, тому що ми знаємо з казки, що вони постійно сперечаються, щось з'ясовують, ну, з ними веселіше. Так. Так? Взагалі, тобі сподобалися ці персонажі, так? Так, дуже. Ми трішечки так про них поговорили, але більш детальніше пропоную дізнатися з нашого наступного сюжету. У мультфільмі про Аладдіна багато яскравих другорядних персонажів. Можливо, вони й не впливають суттєво на перебіг подій, але додають гумору та одночасно мудрості історії. Або маленька мавпочка – вірний друг Аладдіна. Вони познайомилися, коли Абу намагався обікрасти юнака під час виступу вуличних циркачів – Міноса, Фатіми і Азіза. Абу був бранцем трупи, адже він приносив основний дохід від виступів. Мавпочка обкрадала глядачів, які втрачали пильність під час вистави. Після невеликої пригоди, в результаті якої трійцю заточили у камені долі, Абу вирішує залишитися з Аладдіном. Саме завдяки йому в Аладдіна опинилася чарівна лампа, яку Абу викрав за секунду до того, як вони впали з порогу печери чудес, яка просто руйнувалася. Звісно, хоча мапочка й намагається ховатися від небезпек, однак іноді проявляє сміливість і героїзм. Незважаючи на те, що Абу з Аладдіном більше не мають потреби в крадіжці, все-таки Абу часом тягне на злодійські витівки, на які його часто підштовхує Яго. Любить смачно поїсти. На відміну від звичайних мавп, він здатний говорити. Правда, мова Абу схожа більше на крики, розібрати її тільки може Яго, який і перекладає її, щоб усім було зрозуміло. Але хто ж такий Яго, постає питання. Яго – це розумний папуга. У минулому належав злому магу Джафару. У мультфільмі «Повернення Джафара» він став товаришем Аладдіна, але малодушно зрадив його, коли Джафар звільнився з в'язниці. Однак зміни не були даремними, і Яго, усвідомивши, що не хоче бути лиходієм, знову допомагає Аладдіну і в фіналі знищує Джафара, кидаючи його лампу в лаву. За характером Яго невгамовний, багато базікає, дратує друзів. Головною його негативною рисою є жадібність. Його приваблює багатство і розкіш, що нерідко стає причиною біди. Яго часто тікає від небезпек, переклавши труднощі на плечі друзів. Схильний до брехні, часто обманює Аладдіна, але незабаром кається. Незважаючи на своє боягузтво, все ж кожного разу рятує Аладдіна та його друзів. Закоханий в красиву птицю Тандер, володарку погоди з лісу дощів. Вміє чудово пародіювати голос будь-якої людини. До речі, папуга настільки ненажерливий, що накопичив море боргів, за які слід розплачуватися. Знаковою фігурою в цій історії є чарівний Килим, або просто Килимок, чарівна істота, Килим-літак. Раніше був знайомий з джином, а значить має дуже солідний вік. З Аладдіном зустрівся в печері чудес. Розумний, але не здатний говорити, завжди вірний своїм друзям. Безліч разів рятував життя арабському хлопчаку, здатний швидко літати, виконувати віражі і підіймати на висоту до 3 осіб.
Ну, а просто зараз, от як традиційно, настав час для того, аби дізнатися, чим любить займатися Нікіта. Розповідає про свої улюблені заняття, я чекаю. Мої улюблені заняття – гратися у футбол та танцювати. Гратися в футбол та танцювати. Ну, обов'язково читати. Обов'язково читати, щоб бути розумними і получати гарні оцінки в школі. Ну, правильно, правильно. І радувати маму. Але давай поговоримо про те, як ти займаєшся танцями. Які танці і чому вирішив цим займатися? Ну, я спочатку займався футболом, ну, гімнастикою я спочатку займався, потім я вирішив займатися футболом, і мені це подобалось, але у мене була травма вуха. І потім мені сказали те, що я не можу займатися футболом. Але ти займаєшся футболом? Ну, граюся. Граюся, але не на професійному рівні, ти хочеш сказати, так? Просто це як твоє хобі. Так. А потім я вирішив... Бах? Що... Одного такого дня, бах, і я вирішив все ж таки стати танцюристом. Танцюристом. Я подивився відео, і мені це одразу сподобалось. І я попросив маму, щоб вона мене віддала на танці. А чому бальні танці? Ну, тому що хіп-хоп я не дуже полюбляю, а бальні танці мені дуже сподобались. Слухай, а навчиш мене танцювати? Якось навчу. Якось навчу? Ти обіцяєш? Так. Добре. Ну, якщо у вас, юні, наші телеглядачі, є також хобі, як у нашого Нікіти, якщо ви вважаєте себе талантом, то обов'язково надсилайте свої роботи до нашої спільноти «Дитячий світ суспільного телебачення». Ми обов'язково проглянемо, покажемо всі ваші фрагменти. І за це, звісно, отримуєте купу подарунків. Ну, наприклад, сертифікат Baby Park. Чому б і ні? Якщо ви хочете отримати книги, то в цьому допоможе книжковий супермаркет «Папірус». Якщо хочете газети та журнали, то, будь ласка, «Клякса» та «Бемс» вас чекають. Ну, звісно, як і будь-яка праця, потрібно, щоб за це винагороджувалось, так? Так. Чим тебе винагороджують? Ну, медалями. Медалями. Які є? Грамотні. Скільки медалей в тебе є? Ну, у мене не також і багато, але вони є. Скільки років, до речі, ти займаєшся своїми танцями? Точніше, бальними? 6-7. 6-7 років? Ого! І не було жодного такого випадку, коли, от знаєш, от заморився все, ти не хочеш уже цим займатися. Не ти було вирішив. Такого. Не було такого, ні разу не було. Ні разу. А як ти все це поєднуєш? І школу, і... Ну, у мене є час на танці, є час на школу. Іноді виходить так, що мені треба вчити уроки до 2 годин ночі. Ого! І все, ну от, і в тебе все виходить? Ну так. Все це поєднувати? Так. Ні, ну молодець, мені подобається. Ну що ж, і, до речі, ти ще читаєш. Обов'язково читаєш. На канікулах. На канікулах. Чим займаєшся і зараз, да? Що ж, я пропоную дізнатися від Антоніни Романюк, що вона нам приготувала цього разу, яку новинку, адже поєднання мультфільму та книги – це доволі цікаво. Що вона приготувала цього разу, дізнаємося з нашого сюжету. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про маленьку дівчинку з великим серцем. Вона народилася на світ з маленького зернятка та встигла пройти купу пригод. Дюймовочка – героїня одноіменної казки данського письменника Ганса Крістіана Андерсена. Тож, починаємо говорити про неї. Головній героїні випадає доля пройти чимало пригод. Вона знайомиться з різними персонажами та в результаті знаходить своє кохання. З чого ж починається історія? У однієї жінки не було дітей, але вона так хотіла мати донечку. І доля подарувала їй маленьку дівчинку. Із зернятка виросла чудова квітка, серед пелюсток якої сиділа крихітна-крихітна дівчинка. Завишки вона була 2 дюйми. Дюйм – це міра довжини, що дорівнює 2,5 сантиметрів. А це майже вдвічі менше, аніж коробка сірників. Але зараз про інше. Одного вечора трапилася біда. Дівчинку викрадають. І вона не знає, чи повернеться вона додому, чи ні. І що далі для неї готує доля. Про
Про це ви дізнаєтесь, тільки прочитавши казку Ганса Крістіана Андерсена. Після прочитання можете переглянути і мультфільм. І ви здивуєтесь, адже мультиплікатори зобразили далеко не ту ніжну та мрійливу дівчинку, аніж її зобразив Ганс Крістіан Андерсен. Діснеївці показали трішки інакший пригодницький сюжет. У своєму мультфільмі вони зобразили бойовик та мелодраму. Вже на початку історії Дюймовочка знайомиться з принцем, котрий обіцяє її забрати до себе у королівство, але спершу він мусить запитати дозволу у батьків. Далі в мультфільмі принц розшукує свою кохану. Він сміливо бореться з жабами та хрущами та ледь не помирає у крижаній воді. Мультфільм змусить вас понервувати. Але кінець тут же такий цікавий та щасливий, як і у казці. Ганс Крістіан Андерсен написав легку історію про дівчинку, яка в результаті стала принцесою. А от діснеївці створили справжній блокбастер. Тож, якщо не хочете осоромитись у школі та сказати, що принц бився з жабами та хрущами, то обов'язково прочитайте казку «Дюймовочка» Ганса Крістіана Андерсена. А ми з вами прощаємося до наступного тижня. Ну що, Нікіта, ми з тобою сьогодні зіграли вдало. Так? Так. Все, ти все запам'ятав? Так. Що тобі найбільше запам'яталося? Розповідай. Ну, мені найбільше запам'яталося про Аладдіна, коли він допоміг собі і матері, щоб він був багатшим. Слухай, ну давай такий малесенький висновочок зробимо з цієї казки. Чому вчить вона? Вона вчить, тому що добро завжди перемагає зло і не треба красти їжу за те, щоб вижити. Взагалі не потрібно нічого красти, потрібно самим собі на все заробляти. Що ж, дякую тобі і Нікіта, що провів зі мною сьогоднішній ефір. Будемо з вами прощатися, юні телеглядачі. Бажати вам успіхів, читайте, насолоджуйтесь. Ну, а ми зустрінемося через тиждень. Бувайте! До побачення! Добрий день, цікаві хлопчики, соколяти, зіроньки, дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі, жваво і малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануємося ладом, люди хороші. Я запорозький каскар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та уступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. На кожен день свого життя я маю хліб казковий, моє мистецтво без ниття, натхнення веселково. Мій творчий дух, спокійний дух, я сумніву не знаю, казки свої, мов цвіт весна, у серці розвиваю. Мій шлях життям – це мирний шлях, на світ не маю гніву, я наче птах, небесний птах, співаю без надриву. Слухач для мене – щирий друг, душевний співрозмовець. Я не збирач людських заслуг, я волі охоронець. Так, я громадянин держави, яку всім серцем люблю, поважаю її закони. Але де панує царство, моє казкове царство, де я господар, я ціную свою волю і на крилах волі створюю свої нові казки. І сьогодні я хочу розповісти вам нову казку про те, як виник на Хортиці, з'явився чарівний кобзар, музикант Охрім Музичко. Є на Хортиці балочка, яка називається Музичиною. Музичиною. Вона зручненько умостилася біля Дніпра. Там є красивий пляжик, і вона глибоченько увійшла у острів і здіймається так у гору. Так от, кажуть перекази, на узгірку цієї балочки колись був величезний-величезний камінь, кулеподібний, але весь побитий дірочками. Що то за камінь, що то були за дірочки, ніхто із запорожців не знав. Але там поруч із цим каменем стояла вежа вартова. І от прийшов час однієї ночі. Охрім Музичко взяв сторожову реву. Це така була трембіта
козацька, якою вони подавали знаки, і пішов вартувати на ніч, щоб позирати, чи не суне де ворог на хортицю. І от сидить собі музичко, ніч світла, місячна, набігли хмаринки, раптом чує якийсь плескіт, лунає десь з боку Дніпра. Він придивився, дивиться, галера, турецька галера пристала до берега, і тихцем, як пацюки на берег, висаджуються турки, яничари. Олишенько, олеличко, музичко підхопився, щоб задудіти в реву, а вона десь упала в нього. Крикнути, хлопці не почують. І він тоді тихенько зліз із цієї вежі, от, щоб пошукати свою реву, чуєте? Та якраз же заховався за цей круглий камінь, посічений дірками. І раптом стається диво. Охрім нас наш чихнув. Чуєте, і струмінь повітря з носа потрапив в одну із дірочок. І сталося велике диво, щось загуло. Загуркотіло, і за пагорба з'явилася блискавка, яка перерізала навпіл небо. Полинув гуркіт, набігли хмари, ударив град. Чуєте, турки злякалися. Вони хотіли ж тихцем прийти, щоб обезброїти, узяти січ. Так, а тепер вони кинулися один за одним, щоб сісти у корабель і тікати звідти галерою. А охрім, зрозумівши, що цю силу, оцей гуркіт, грім, грози викликав оцей камінь, та ще раз набрав на повні легені, на повні груди повітря і дмухнув в одну із дірок. Виник вибух велетенський. Цю кулю підняло і розірвало. Так що скалки засипали йому очі, а той звук, голосний звук, який пролунав під час вибуху каменя та оглушив його навіки, хвиля пішла Дніпром від цього гулу, від цього гуркоту. І ті, хто вже встиг сісти на галеру, пошкодували за цим, тому що хвиля перегорнула, перевернула, перекинула галеру, і вони всі пішли на дно. І слухайте, що було далі. Вранці козаки, коли довідались, що сталося, і побачили цього музичку, який сидів на озгірку і тремтів від того пережитого, що з ним сталося, коли побачили мертвих турків на пляжику, прямо біля Дніпра, побачили догори дном корабель, який теж гойдався обабіч берега ворожої галери. От, підійшли до музичка, почали розпитувати, що як, і з'ясувалося, що він осліп і оглох. Але з того часу помітили козаки, якось він узяв до рук чарівну кобзу. Та кобзу, звичайного кобзаря, і тільки поклав пальці на струни, а він не вмів грати. Він ніколи не вчився граню на музичних інструментах, зокрема на кобзі, але пальці самі собою пішли по струнах, почали перебирати ними, і вилився звук. Ніжний, чаруючий звук, такий, що всі застовпіли, замиловані, слухаючи цю музику. Дерева притулилися гіллям, ніби том, щоб розчути, що це за музика лється, яку ніхто ніколи в житті не чув. Пташки замовкли у лісі, звірі притихли. І з тих пір цей кобзар, якого кобзу він взяв, подарував йому охріму музичкові цю кобзу, і він з нею не розлучався. І тепер, де він тільки не ходив, люди просили його: музичко, заграй, будь ласка, нам. І кожного разу чарівні звуки, які, можливо, ніколи не чула земля до того, лунали довкіл, милували і людей, і дерева, і птахів, і звірів, і саме небо. Дивний феномен кобзар, український кобзар, який ходив із кобзою, мав і мушкета за поясом, був він і воїном, але завжди при собі мав музичний інструмент, який мав ключики до сердець людських. За допомогою кобзи кобзар діставав найпотаємніші звуки із душі і тим ніс насолоду і радість душам живим.
Послухайте якось, зараз дуже багато кобзарів з'явилися в Україні, новітніх, сучасних кобзарів, які відтворюють давнє музичне мистецтво кобзарське. Послухайте справжній кобзарський спів. Я певен, мої друзі, що ви так само, як і я полюбляю час від часу, от коли втомиться душа моя, сісти і послухати кобзарський спів. Додасть вам щось утаємнене, чарівне і красиве. А я хочу вам побажати лише одного. Із миром знайтеся, у радості кохайтеся, любіть одне одного, цінуйте кожну мить, даровану вам, і життя обов'язково збагатить вам новими враженнями, новими сповідями, новими піснями, новими друзями, новим днем. До побачення!